Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Схоже, останнім часом репер Потап не може думати ні про що інше як про успіх пісні дружини. Насті каменських молоко. Саме на це був спрямований його маскарад з перевдяганням в корівку і миття лисиним молоком. Проте тепер він напророчив невдачу майбутньому хіту каменських. І, хоч потап за три дні до прем'єри пісні намагається переконати себе і слухачів, у тому що на пісню чекає суперпопулярність у різних країнах світу, але навіть тут він повністю провалився, видно, йому зовсім зносить дах останнім часом, і він сам не розуміє, що витворяє. Зокрема, у соціальних мережах Потап опублікував ролик, в якому стоїть спиною до баскетбольного щитка і каже: якщо влучає молоко стає світовим суперхітом, кидає м'яч і не влучає. Втім, Потап посміхається і каже: Молоко, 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 тобто промазав. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Звичайно, хейтери не могли пропустити такої можливості і озвучили все, що думали про потапа чим певно тільки підігріли його інтерес до гри, і через якийсь час репорт таки попав у кільце. Але перша спроба була невдалою, тому чекаємо прем'єру. Чи вдасться НК здолати опір пророцтва Потапа невідомо, але вже зараз ця пісня і кліп назбирали багато хейту. У свою чергу популярний артист позитив Олексій Завгородній вважає такі музичні експерименти колеги для підкорення міжнародного ринку недоречними, проте зазначає, що це не критика, а особиста думка. Можу сказати тільки особисто. І це навіть не критика, не думаю, що це правильно, не вважаю, що це зараз на часі, але це, але це виключно моя думка сказав позитив. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємося.